ті церкви, які не побоялися своїми парафіянами, священниками прийти на Майдан, можна очікувати репресії проти них. Якщо буде доведено до логічного кінця цей надзвичайний стан, що майже вже створено в Україні, постраждають всі церкви, які не підтримують прямо владу. Тобто, крім там церкви Московського патріархату. Всі інші, які так чи інакше підтримують опозицію, вони також під загрозою закриття, розпуску чи репресії. З яких умов може бути реакція клириків закордонних? Ну, ви ж розумієте, якщо влада піде на це, на практиці, вона піде на ізоляцію від світового співтовариства. Це буде заздалегідь відомо, що якщо вони вже приходять до цих методів, то вони ізолюють себе від Заходу точно. Так що ж прожили? Звичайно, і реакція Заходу буде відповідна, і Папи Римського, і інших святих отців різних церков, також буде така реакція. Але я скажу, що, я не встиг це сказати там, що на сайтах деяких партій, близьких до влади, наприклад, Віктора Медведчука на сайті, Наталі Вітренко, на сайті Беркута, останні приблизно 2-3 тижні є багато антисемітських матеріалів, які звинувачують євреїв в Майдані, що це євреї організували Майдан. Це такий абсурд, і він іде до тих, хто стоїть з кійками, з щитами на сайті Беркута. Тобто їх виховується не таким чином, що це єврейська справа Майдан, так що не жалійте, бити, да, і нічого вам за це. Хто може бути ідеологічним натхненником цих провокацій в мережі? Ну, я не знаю розподілу обов'язків у влади, хто цим займається. Я думаю, є декілька кандидатів на це, наприклад, Клюєв. Я допускаю, що це може координувати Клюєв. Не знаю точно, але мені здається, що це є в Росії сильні традиції, як ви говорили про Чорну сотню, сильні традиції, типу антиєврейських настроїв. Власне, це може бути інспіровано з Росією? Ну, ми багато намагаємося копіювати з Росією, не ми, а наша влада. Це вже не можна назвати нашою, вона для себе влада. І вони копіюють, але я хочу сказати, що Україна – це не Росія, це ще Бучмас написав про це. І ті методи, що проходять в Росії, в Україні не проходять.